Деточка, смотри на меня. Задала вопрос, демонстрируєш свій прекрасний затилок. Не надо. Він суворий не тільки до виробників, а й до журналістів. Гроза литовських молочників, молдавських виноробів та українських кондитерів Геннадій Онищенко приїхав до Києва головувати на засіданні Ради прав споживачів СНД. В Україні обмежився чаєм. Я сьогодні і в Москві не завтракав, хоча прийшов на роботу без 5-3 утра. От, от чай пив, якщо це можна вважати завтраком, то чай неплохой. От тільки до чаю українських цукерок не спробував. Уже 2,5 місяці минуло відтоді, як Росія заборонила імпорт кондитерських фабрик Рошен. Спершу в них начебто знайшли бензопірен. Потім сумніви викликало маркування на упаковці. Нині Онищенко туманно розповідає про претензії. Проблеми у Рошена виникли не з безпечністю продукту, а з якістю. Соответствием заявленным требованиям фактическому состоянию товара. Онищенко підтвердив, російські ревізори 21 жовтня нарешті розпочнуть перевірку фабрик Рошен. Приклад із розпоживнагляду візьме і українська Держспоживінспекція. Хоч усі попередні дослідження підтвердили, що продукція відповідає необхідним стандартам. Сьогодні може не бути претензій, перевірити можна продукцію, а буквально через неділю от остановити технологічний процес і включить через неделю технологический процесс, уже будут изменения качества продукции. Найцікавіше, що Розпоживнагляд досі не висунув жодної офіційної претензії ані корпорації, ані контролюючим відомствам. Це вкотре підтвердив аграрний міністр Микола Присяжнюк. Він так само чекає ревізорів і в майбутнє дивиться з оптимізмом. Продукція кондитерська буде проекспортована, і підприємство із 1 листопада вона здобуде право на експорт і постачання до Російської Федерації і дасть можливість що російському споживачу насолоджуватись нашою продукцією, так як ми це з вами робимо. Правильно чи ні? Володимир Клюєв, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Бізнес».